Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке зробила в магазині Meloft. Прийшло упаковане в такій коробці. Все акуратно, компактно. Тепер подивимося, що там всередині. Там найперше бачимо, це є накладна, де вказано перелік товару, який я замовила. Ой, відкривши посилку, і зразу в нас відчувається аромат чудового масла. Це є масло какао нерафіноване. Замовила я його. Так, що сховалося. Добре, що упакували додатковий пакет. Так, його замовила я 1 кг. Так, тут вказаний країна-виробник Італія і термін придатності до 9-18 року. Надіюсь, що я його встигну використати до цього часу. Пахне іще одним таким приємним і корисним інгредієнтом, який я заказала в магазині Meloft. Це є какао терти. Прийшло воно в таких великих шоколадних брусочках. Я його використовую для доробити шоколад, випічці, конфети. Так, тут вказано термін придатності до 19-го року і країна-виробник Німеччина. Так, тепер подивимося, що ще в нас є. Так, тут в нас є. Це є гідролізат протеїнів риса. Цей актив використовую для крему. Так, тут є вказано термін придатності, країна-виробник Італії, і 50 мл його є. І ще один гідролізат протеїнів пшениці. Також країна-виробник Італія. Термін придатності до 19-го року і 50 мл. Так, це в нас є віддушка для мила. Називається клубніка свіжа. 30 мл, вказано термін придатності, країна-виробник Росія. Так, це в нас є ароматний екстракт манго. Тут 5 мл. Термін придатності, країна-виробник Франція вказано. Ще один актив для крему є сквалан. І він йде в дозировці 10 мл. Вказано країна-виробник Франції, термін придатності до 19-го року. Так, це ще один актив для крему. CO2 екстракт ламінарії. Тут також вказано термін придатності, країна-виробник Англія і 5 грам його. І ще один екстракт CO2 з зеленого кофі. 5 грам, термін придатності, країна-виробник Англія. І в пакетику в нас ще упаковані діоксид титану. Ось такий 5 грам. Оксид цинку. Це для сонцезахисних кремів. І також таурин. 10 грам. Термін придатності. Країна-виробник США. Ось таке замовлення я зробила в магазині Meloft. Дякую за замовлення. Дякую за хорошу упаковку. І за те, що можна використовувати купони на скидку. Все, всім пока!